Андрей Михайлович снова Андрей на сцене. Бедняков. Коллективы, кто же выйдет сейчас? Вы знаете, я очень сейчас переживаю за ребят из группы Юркеш. И объясню почему. Вчера у Юры Юрченко был день рождения. Давайте его поздравим. Понятно. Ну все. Я думаю, если бы у меня было вчера день рождения, то меня тут бы не было. Сейчас я засуну этот наушник. Хорошо, что не было у вас день рождения. Ой, день рождения вчера. Да. Это будет необычно. Это будет по-другому. И мне тоже интересно, как это получится, честно вам скажу. На сцене группа Юркеш. А які секрети можуть бути? Я відкритий. Я дуже правдивий, дуже прямолінійний зі всіма. Будь це мої дітки чи моя мама. Діджу Джо. Джулія Джордж Джастін у мене. Троє діток. Коли я вперше став батьком, це була найсильніша емоція за все моє життя. Найсильніша. З ними я, певно, такий, яким я є насправді, абсолютно вже. Там, це вже на 100%. Це який? Справжній, дитина. Я дуже хочу їх забезпечити, можливо, це є моя мрія. Щоб вони не топтались по цим зйомним квартирам, по цим общагам, як я все життя шарпався. Тому, можливо, я і продовжую ради них. Я тобою горжусь. Це я бачив його щасливі очі, і це найбільша перемога наша. Я точно знаю, що в третьому ефірі для вас співає Юркеш! Буду ждати вас, ну, извини. Я у Юрия вон подарок уже выбрал. Ты думаешь, она не останется? Уже. Я понял, что ты ничего не выбрал. Пошли выбирать. Ты хотел бойлер? Да, я бойлер хотел. Ты ваши песни? Да нет у меня, я не слушаю наши песни. Но слушай свои песни. Кстати, вот этим можно завивать волосы. Как в юности у Юры были. Как в 90-х. Как в 90-х. Как фррр, я иду. Может быть, вот это? Давай. Давай. Это лучший подарок Юрию на день рождения. Надо брать. Он обрадуется. Я уже бачу, как он на павильоне такой. Я тут капитан дирижа, Все, пожалуйста, хорошего пользования вам. Все, тяжелый. Привет. Якщо цього разу знову буде такий номер, вони теж можуть все-таки заспівати пісню за життя. У нас два ефіри таких хуліганських, по суті. Здесь Юра буде наконец-то собою, люди поймуть, що це не просто хуліган. Я коли співаю, вона, якщо взяти сьогоднішню ситуацію, вона дуже для мене болюча. Тут нема нічого скривати. Люди гинуть на війні, матері. Там ховають своїх синів. Це абсолютно правда життя. Це все існує. Війна існує. І мені навіть часом соромно, що я співаю тут, а десь щось відбувається. Я до цього дуже серйозно ставлюсь. Все має йти через призму своїх нервів, через свої переживання. І тоді до людини можна достукатись. Юркеш. Ой, у полі та й могила з вітром говорила. Ой, вітри та буйнесеньки нема, щоб я не щорніла.
Ой, щоб я не зчорніла, щоб я не стемніла, щоб на мені росла трава, ой, нема. Повище коліна, росла трава, трава черніка, та й посихать стала. Ждала мати з війська сина, мой нема, та й плакати стала. Ждала мати з війська сина, мой нема, та й плакати стала. Ой, ти си закрили. Ти думаєш, то твій син, в полі та й гуляє, а вже йому чорний ворон, мой біда, в холі вон сіскає, а вже йому чорний ворон. Та й могила з вітром говорила. Ой, вітри, та й буйне синьки, ой, нема, щоб я не шумніла, щоб я не шумніла, щоб я не зчорніла. Група Юркеш на сцені шоу «Х-фактор». Юр, ну, во-первых, поздравляем тебя всем залом, поздравляем Юру с прошедшим днем рождения. Мы все наблюдали, как ребята выбирали тебе подарок, но ты что сам не знаешь, что они выбрали. Вот, пожалуйста, это самая коробка. Посмотри, что ребята тебе... Нет, там кое-что принадлежит мне, подожди. Все, началось. Вот это... Сберкнижка мне. Давайте еще раз поаплодируем Юре, он сейчас посмотрит, что же ребята там выбрали. Ну открывай, мне самому не терпится увидеть, что там, в платежке? Нифига себе, сказал Юра, это значит, что ему понравилось, я думаю. Что? Телефон? Да, вот, наконец-то ты будешь теперь на связи, а то по пейджеру тебе все время скидываю сообщения. Ну а сейчас мы передадим слово тем, кто на подарок не скидывался. Олег, начнем с вас. Юра, з днем народження в тебе, многое тебе літа. Щастя, здоров'я і здоров'я, всіх благ, успіхів. І якось я недавно бачив твоє інтерв'ю, там Бучу підняли з приводу твого від'їзду з нашої країни. Я не приєднуюсь до тих людей, котрі тебе підтримують їхати з нашої країни, тому що я вважаю, це не час. І я просто проти, щоб Юркеш поїхав звідси з країни. Я тільки за те, щоб Юрко Юрченко був в Україні.
Стосовно виступу, я цю пісню по-іншому знаю, з такого фольклорного більше боку. Але це було дуже глибоко для мене. Дуже був прекрасний номер і достойний. Дякую. Спасибо, Олег. Діма. Я, Настя, зараз скажу. Вибачте, я дуже хочу сказати. Дівчата йдуть першими. Дякую. Да. Ох, Настя, завжди вот это вот. А що таке? Я не вперед, можу... всегда вот это. Знаете, я от Николая Ивановича, мне только спросить. Вот Васенька, да ветеран, я смотрю. Ветеран. Дякую. Ветеран, Дима, дякую Андрію. Хлопці, у нас прямий ефір. Ветеран телевидения. Якщо... Так, можна? Вибач. Дякую. Я ж тебе пропустив вже. Давай, кажи. Скільки можна чекати? Хлопці, на минулому ефірі ви показали нам шоу. Ви виступили на 100% «Віддалися». І тут ви зробили також. На 100% видалися, але відкрили нам свою душу. Це було чесно. І це було сильно. Мені дуже сподобалось. Спасибо. Дім? Да, я на жаль, не розчув всі слова, трішечки затихий був вокал у залі, але я обов'язково передивлюся, все розслухаю, тому що я вважаю, що лірика важлива в такій музиці, важливо про що ти співаєш, але відчувалося, що ти віриш в те, що співаєш, що ти віриш і серцем, і душею, і всім своїм єством. І це було круто, тому це було сильно сьогодні. Дякую. І, як завжди, це... професійно. Професійно, так, да, тому що це велика рідкість, насправді, на сцені, коли людина справді вірить в те, що вона співає. В тобі це є. Андрій Михайлович. Ребята, привет вам большое. Знаешь, вот все время очень тяжело оценивать подобные песни. Вот со стороны всегда как бы неудобно вот что-то сказать, даже если тебе что не нравится, да. Но я смотрю, и тут есть один критерий, как для меня. Вот веришь или не веришь? Вот тут веришь. Юра, большой молодец, пацаны молодцы. Дорогие наши телезрители, голосуйте за Юркеша, если вы хотите видеть его в следующем прямом эфире. Звоните 0900-901-012, отправляйте смс-кодом 12 на номер 3399 или заходите в мобильное приложение «Телепортал» и делайте там это абсолютно бесплатно. Это была группа Юркеш!